вечір. Час виходу в ефір програми новин на телеканалі «Миколаїв». Я Тетяна Філіпова, вітаю вас. Сьогодні в Україні відзначають 100-річчя створення морської піхоти. Цього дня, за наказом президента України Петра Порошенка, який сьогодні перебуває у Миколаєві, морські піхотинці змінили колір беретів – з чорного на морської хвилі. Колір – це не головне. Головне – це товариші, які є. Морська піхота – це дуже здорова сім'я, яка вона об'єднує нас. І нормально проживемо. 100 років вже в морській піхоті, що вже 100 років вона в нашій Україні вона присутствує, що вже через навіть 100 років вона ще досі в нас в даний момент є. От що вона для мене значить. Сьогодні і українська морська піхота змінює колір своїх беретів. Усвідомлюю, що цей процес є дуже непростий, бо зачіпає пам'ять, зачіпає особисте почуття багатьох, хто в різні часи пов'язав свою долю з цим родом військ. Так вважаю, що згадані зміни вже давно назріли і поставлені перед нами самою історією і російською агресією проти нашої держави. Зберігаючи чорні берети на почесних місцях вдома, на почесних місцях в музеях, визволяти Україну в ході операції об'єднаних сил, морська піхота однині буде в новому однострої, що відрізнятимуть елітних воїнів, готових нищити окупантів на морі, на суходолі, в повітрі. У центрі Миколаєва на вулиці Потьомкінській завалилося 5 електричних опор. Одна впала на автомобіль. Через пошкодження контактної мережі змінено рух трамваїв на маршруті номер 3. Близько 9 ранку на розі вулиць Потьомкінської та Шнеєрсона впала гілка дерева, пошкодивши контактні мережі комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». У підсумку було пошкоджено 5 опор контактної мережі. Один із стовпів впав на автомобіль «Хонда», припаркований на Потьомкінській. Наразі розпочато відновлення пошкодженої інфраструктури. За попередніми оцінками, роботи триватимуть до 29 травня. Через виконання ремонтних робіт було змінено рух трамваїв маршруту номер 3. Він тимчасово здійснюватиметься за трамвайним маршрутом номер 11 – вулиця 10 Воєнна по вулиці Кузнецькій до Центрального ринку. За зміненим маршрутом трамвай номер 3 рухатиметься до 29 травня включно. Миколаївський обласний центр зайнятості спільно з професійним промисловим ліцеєм організував майстер-клас з професії бармен-офіціант та взуттєвик для учнів з інвалідністю. Сімнадцятирічна Юлія з майбутньою професією визначилась. Дівчина планує займатися кулінарною справою. Тому що я люблю мить, готувати і чистити таке. Я вмію борщ, вмію жарену картошку, блюда. Не всі, але різні. Розпочали з азів. Учні вчили прикрашати стіл. Сподобалось мені. Це, якби я вважаю, не тяжко. І для мене це подобається. Презентували школярами професію взуттєвик. Спочатку розповіли, які існують моделі взуття. Одна деталька, друга деталька, обтяжка каблука, третя деталька. Майстер виграє, потім з тих деталів вшиває верх. Заготовка називається. Потім запропонували намалювати їх самим. Ці дві професії для учнів спеціалізованої школи співробітники центру зайнятості вибрали не випадково. Тому що дітям, які навчаються в даному інтернаті, для них підходять такі найпростіші, враховуючи їх фізичні обмеження, так як більша частина тут сидіти з інвалідністю, тому були обрані от ці два напрями. Наступний такий майстер-клас буде присвячений спеціальності туризм та готельно-ресторанна справа. Він відбудеться у червні. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького зібрала миколаївців на презентацію «Дует». Свої книги представили дві авторки. Там побувала і наша Олена Міщенко. У читальному залі бібліотеці відбувається презентація книг двох жінок – історика і поетеси. Обидві збірки присвячені Україні. Це презентація, знову ж таки, презентація «Дует» двох книжок. Ольвія – це Україна. Надії Максимів, пані Надія, місто Львів, і збірка поезії «Служити Богу й Україні» поетеси Тетяни Домашенко. Надія Максимів, черниче ім'я, сестра Володимира, має ступінь магістра релігійних наук, а у письменницькому доробку праці з історії України. Чому корінна львів'янка зацікавилась Ольвією? Що мене зацікавило, ваш сусід з Херсонської області Василь Хитрук, котрий досліджував історію прадавньої України, її шматочки в різних куточках Європи, він написав чудову книжку «Золота булава». І там була одна дуже інтригуюча інформація, що, можливо, на Миколаївщині була стародавня Троя. Це мене настільки заінтригувало. Так сестра Володимира вдруге опинилась на Миколаївщині. Каже, давньогрецьке місто підкрило своєю атмосферою. Я була незмірно вражена цими місцями. В мене викликали такі, якісь такі містичні почуття. Я так полюбила Ольвію, вся наша група, що ми просто серцем прилинули до неї. Дивися в небо, дивина, там, недосяжно загородні, кружляють сотня голубів. Мов тих качат обняти хочуть, підняти душі в голубін, бо втім уже закриті очі. Небесна сотня, люди, і серця вирвались вулканом. Небесна сотня йде в віки. Так, несподівано, неждано. Київська поетеса Тетяна Домашенко цим віршем започаткувала вислів «Небесна сотня». До Миколаєва привезла нову поетичну збірку. Я презентую книгу, яка ще не вийшла, яка тільки має, є один примірник цієї книги «Служити Богу й Україні». Це об'єднані дві книги – «Небесна сотня воїнів Майдану», яка в 2014 році вийшла, і «Ангели-охоронці». І додані нові, багато нових поезій. І ця книга, вона об'єднує духовно-патріотичну поезію, і майже 400 сторінок. На запитання, чому віддає перевагу патріотичній ліриці, Тетяна Домашенко відповіла власним віршем. Тому що я зліплена вся з України, і Україна вся до крапельки в мені. Я вже стільки просто живу цим, я захворіла Україною, мені болить її сльоза. Уже ніколи не покину я оці високі небеса. Я захворіла Україною, ті рани зорями в мені. Без цього болю вже загинує, нічим не вилікуюсь, ні. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Наш інформаційний огляд завершено. Наступний випуск новин почнеться о 19-й годині. Одразу після його закінчення до вашої уваги розмова у студії у прямому ефірі. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений питанням профілактики кору та інших інфекційних захворювань. Про те, як убезпечити себе і своїх дітей від хвороб, ведуча «Теми дня» Анета Рашевська дізнаватиметься у позаштатного міського імунолога, головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 міста Миколаєва Ірини Пліткіною. Початок о 19 годині 20 хвилин. Телефон прямого ефіру 0512 47 74 72. Долучайтеся до обговорення. Побачимось у студії новин сьогодні о 19 годині.